Діти війни. Раніше це словосполучення асоціювалося з поколінням часів Другої світової. Сьогодні діти війни – це малюки, які ростуть під обстрілами та в укриттях, які не мають можливості ходити до дитсадка та бавитися на майданчику з друзями. За даними Департаменту освіти і науки обласної військової адміністрації, зараз на Дніпропетровщині понад 600 садочків працюють дистанційно. 31 заклад у режимі офлайн, 12 – за змішаною формою. Як організували виховний процес дитсадки Дніпра та чи мають того зиск батьки і діти, далі в нашому спецрепортажі про дошкілля під час війни. Ти скучив вже за садочком? Да. А як звуть твоїх вихователів? Ти пам'ятаєш ще? Воспитательниця. Так. Ніна Михайловна, потім Ніколаївна. Таня Ніколаївна, потім... Ніна Михайловна, так? Кирилл, Маша. Це друзі твої, так? Угу. Тут як-то Матвій. Чотирирічний Євгенко вже й не пригадає поіменно всіх своїх друзів, бо як 8 місяців не ходить до дитсадка. Причину знає. Шахраї садики, там не ту більшища. Хто за цим стоїть, теж в курсі. Війна йде. Путін там за вікном. Війна, яку розв'язав в Україні Путін, поклала хрест на звикле життя родини Собко. Раніше маршрут був зрозумілий. Син – до дитсадка, мати – на роботу. Тепер же… Дитина сидить з усіма, хто тільки має час. Це і дідусі, і бабусі, і тьоті, і хрещені. Матері спокійно, коли дитина під наглядом рідних. Це плюс. Мінус домашнього виховання. Я не можу і ті ж бабусі, і дідусі приділити стільки уваги, скільки це потрібно і скільки це робилося в садочку. У Дніпрі з початку війни не приймає дітлахів жоден дитсадок. 175 закладів та 34 дошкільні відділення при НВК за рішенням сесії міськради переведені в режим онлайн. До війни у дитсадку «Незабудка» виховувалися 150 дітлахів. Це 6 груп. Та наразі тут порожня. Дошкільнят виховують онлайн через монітор комп'ютера. Я вас сьогодні запрошую на заняття з грамоти. Так, приготуйтеся. Сядьте зручненько, посміхніться мені гарненько, і починаємо. Грамота, математика, логіка – такі відеоуроки двічі на тиждень, якщо через технічні причини. Або за браком часу завітати на Zoom заняття не вдалося, воно доступне в записі. Більшість занять фахівці проводять із записом, для того, щоб батьки могли переглянути, якщо вони в робочий час працюють і не можуть вийти на зв'язок з вихователем, можуть на платформі передивитися в будь-який зручний час. Оце наш клас-рум, куди надходять ці завдання. Музика. Добрий день, діти. Сьогодні на музичному занятті вас чекає багато цікавого. Презентацій дуже багато відеоуроків, багато схем, які нам дають і маємо їх виконувати. Щоб виконувати ці завдання з 5-річним сином Богданом до кисадки на дистанційці, пані Марині довелося піти з роботи. Ба більше, мати швидко збагнула, нема науки без муки. Дитина не сприймає маму як вихователя. І оце, ну, найбільша проблема, да, в заняттях вдома. Тобто у нас постійно якісь там є відмазки. Ой, мама, я не хочу, ой, мама, я вже втомився, давай краще пограємо. Рак. Буква К у нас в початку, всередині чи в кінці? Рак. В кінці. Замальовуй. Я ще не займатися не люблю. Мама мене заставляє. Дається в знаки непосидючість дитини. Зосередити увагу на уроці з гаджету – завдання зірочкою, розказує мати. Інші 15 хвилин це починається, от я не перебільшую. Отак, отак. Ногу там кудись закинув, покрутився на своєму кріслі. Не тому, що їм там якось, ну, не цікаво там або щось. Ну, не можуть вони висидіти, якщо це не живе спілкування. Аби спілкування було наживо, головна умова – наявність у дитсадку укриття. Не тільки безпечного, а й комфортного, зазначають в обласній Держпродспоживслужбі. Сама площа приміщення має бути такою, аби на одну людину було не менш ніж 0,6 квадратних метрів. Тобто, якщо у закладі освіти, наприклад, 200 дітей,
а саме приміщення, саме укриття може забезпечити розміщення там лише 5-10 дітей, то, звісно, режим закладу повинен бути таким чином, щоб підлаштовуватись уже під саму площу приміщення. А ще в укритті мають бути медикаменти, сухпайки, запас питної води та все необхідне для виховного процесу малечі. Таким умовам наразі відповідають тільки зо 30 садочків Кам'янського, Верхівцевого та Божедарівської громади. Далеко не всі заклади дошкільної освіти навіть мають змогу облаштувати, тому що не у всіх навіть є підвальне приміщення. На очну роботу садків з нетерпінням чекають як батьки. Відкриють садочки, ми побіжимо і навіть будемо влітку ходити. Так і малеча. 4-річний Євгенко сподівається, зустрінеться із друзями, щойно Україна здолає ворога. На перемогу мотивує захисників ось так. Прапор, калина, потім Буковки, слава Україні. Валентина Максимович, Олег Радіонов, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».